У Хмельницькому замінюють труби водопроводу, не купаючи траншею. Скільки грошей витратили та чому його замінюють? Про жінок Маріуполя. У полонному відзняли короткометражний фільм із назвою «У бомбосховищі». Народилися у новоствореному розпліднику. В обласному центрі розводять службових собак. За 2 100 000 гривень на вулиці Степана Бандери у Хмельницькому замінюють труби водопроводу. Складність буріння на вулиці Бандери залежить від ґрунтів і комунікацій поряд з водогоном, розповідає оператор бурової установки горизонтально направленого буріння Олександр Мисик. Є піщані, є кам'яні ґрунти. За один раз можемо 150-200 метрів пробурити, протягнути. В залежності від труби, яка труба, який діаметр труби. Команду подає оператор з радіомаяком, каже Олександр Мисик. Він дає мені команду на рацію, і я відносно того роблю маніпуляції, які треба. Вверх, вниз, вліво, вправо. Над прокладанням водопроводу працює 12 працівників на 3 екскаваторах та бурільній установці, розповідає інженер-будівельник підрядної організації Микола Лігульчак. Проводяться роботи по горизонтально направленому бурінню, по прокладці мережі, колектора, водопроводу, який є аварійний по вулиці Степана Бендера. Відрізок 290 метрів повний. Складність цього прокладки полягає в тому, перше тут місце, як би сказати, старе і дуже насищене мережами. За словами Миколи Лігульчака, від 1,5 до 4 метрів глиб пролягатиме нова труба водогону. Негайна потреба цього водопроводу буде, тому що він застарілий. Йому вже порядка років вже, мабуть, 60. Він аварійному стані, є підтікання, і є місто втрачає воду просто так. Це складні геодезичні роботи. Водопровід замінюють через складність його експлуатації, говорить начальник водопровідного господарства міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Олександр Середюк. Нині чавону трубу замінюють на полімерну. Цей проект реалізовується завдяки тому, що в свій час, під час запуску електротранспорту по вулиці Бандери, водопровід виявився на дуже великій глибині, і експлуатувати на даний час дуже складно і місцями неможливо, тому що місцями залягання його буває 5 і 4 метри. Досить часто на ній виконувалися аварійні роботи. На даний момент триває її заміна на сучасний водопровід полімерний діаметром 315 міліметрів. Олександр Середюк каже, прокладка водогону методом горизонтального буріння на 30% здешевлює роботи. Перевага методу горизонтального буріння полягає в тому, що не треба після цього виконувати великі об'єми благоустрою. І тому даний проект здешевлює виконання робіт приблизно на 30%. Загальний кошторис даного проекту складає приблизно 2 100 000 гривень. За словами Олександра Середюка, орієнтовний термін завершення заміни водопроводу – кінець листопада. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Під час бойових дій загинув військовослужбовець Хмельниччини Олександр Царук. Сталося це 6 листопада поблизу села Яковлівка Донецької області. Військовослужбовець родом зі Староушицької тергромади. Йому було 46 років. Про це Суспільному розповів голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Олександр загинув в результаті танкового обстрілу під час бойових дій з військовими формуваннями Російської Федерації. Про дату та час прощання з бійцем повідомлять додатково. Стало відомо про загибель ще одного військового з Хмельниччини Сергія Тернавського. Чоловік загинув 3 листопада, виконуючи військовий обов'язок. Сергій Тернавський родом з Нової Ушиці. Цю інформацію підтвердили в Новоушицькій територіальній громаді. За їхньою інформацією, Сергій Тернавський 1978 року народження. Навчався в Новоушицькій школі номер 2, закінчив Новоушицький технікум та Подільський державний аграрно-технічний університет. Навчався в Житомирській академії поліції та Харківському університеті цивільного захисту. Про прощання із бійцем повідомлять додатково. Станом на 8 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 77 170 російських військових. Противник втратив 2710 танків та 5654 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1791 артилерійську систему, 391 реактивну систему залпового вогню та 203 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1476 безпілотних літальних апаратів та 260 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4216 одиниць, спеціальної техніки 159 одиниць. За 258 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 399 крилатих ракет.
Саша, дякуємо тобі. Прибув до нас Мавік, який ти передавав. Ми будемо боротися за нашу свободу. Дякую, що ти теж піклуєшся про нас. Дякую за те, що ти справжній українець. Те, що ти постарався, для хлопців це очі, це саме основне. Вони тепер будуть бачити російські війська. Дрон, на який 25 тисяч гривень зібрав восьмикласник Олександр Посвістак та 45 тисяч додали його батьки, вже у морських піхотинців, які з передової передають хлопцю вітання. Відчуття просто переповнюючі. Це неможливо описати. Мені було неважливо, кому його передати. Головне, щоб воно надійні руки досталось і щоб воно давало якусь дію. 2 роки тому Олександр став збирати гроші на дрон, яким, розповідає, хотів знімати мальовничі краєвиди нашої країни. Зараз, коли в країні повномасштабна війна, захотів зробити свій внесок в перемогу та передав кошти громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Хлопець говорить, на цьому не зупинятиметься. Я би хотів ще зробити ще один збір, але вже більш масивний. Там, де не я один буду збирати, а багато людей. Коли ми познайомилися з родиною Олександра, з родиною Посвістаків, я зрозуміла одне, що, знаєте, оцей генотип, він дуже важливий. Сім'я, батьки, виховані, самодостатні, інтелігентні. І вони підтримали цю ідею. І насправді, я думаю, що оця історія, це буде передаватися з покоління в покоління. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Короткометражний фільм з назвою «У бомбосховищі» про жінок Маріуполя, які переховуються в укритті від російських бомбардувань, розповідає сценаристка Оксана Ковальчук, яка зіграла одну із ролей у стрічці. Я жива, я ще кохаю, я материнство знаю відчуття. Хтось втратив сина вже, хтось втратив чоловіка, хтось втратив нареченого, так і не одружившись. Хтось втратив батька, а хтось втратив і ще маленькою дитиною сина. Ця історія побудована таким чином, що вона не має наче початку. Ми не знаємо, чим завершилося. Тому що щось прилетіло, всі молилися, і як Бог вирішив, так воно і сталося. Ви б збожеволіли від думки про можливість. Ви б землю дерли, щоб у ній сховатись. Ви б проклинали все, що може стати. Стрічку ж знімали в технічному приміщенні укриття. Ідея, каже Тетяна Ярославська, спільна. Якось ця ідея вимальовується спільно, але в той час, якщо якась подія відбувається, яка вражає всіх, ми збираємося і кожного зсередини щось мучить. Як виразити своє ставлення до тієї події? Він був дитина. В нього ще все мало бути. А тепер ні його, ні мене нема. Знімав стрічку оператор-постановник Ярослав Ярославський. За його словами, в Києві він знімає серіали та змушений був перебратися в полон до батьків. Ідея зайнятися творчістю йому, каже, сподобалася, хоча професійної техніки бракувало. Світло, наприклад, робили самі повністю. Певною технікою обмеженою ми знімали, тому ми вимушені були над мізансценами точніше працювати. Всі працювали прекрасно, все працювало як годинник, так як я звик, власне. Рушника кому вишивали, а сукню кому? З натхненням йшли сюди на ці зйомки і сиділи тут від самого ранку до пізнього вечора. Настільки нам було цікаво. Звуком та монтажем займався актор кіно і театру Захар Макух. Із його слів, він і сам з родиною 2 тижні перебував в укритті вдома в Броварах. У нас там військова частина в Броварах, і в перший же день теж туди влучила ракета, і там теж були дуже схожі історії. Каже, фільм вийшов емоційний і правдивий. Так. Так, дуже зворушливий. Я показував і мамі, дружині. Ну, в кожного воно зачіплює щось своє. І сльози, і якісь емоції. А давайте не сітку. Давайте сукню весільну сплетемо. Акторки в стрічці – місцеві жінки. Більшість із Полонського театру. Сергій Шевчик каже, відіграли всі з повною віддачею. Знав, що це кіно побачить вся Україна, і мені дуже хочеться вірити, що його ще й побачить, якщо не весь світ, то четверть точно. Ну, та четверть світу, яка зараз за нас, за Україну.
Оператор-постановник розповідає, невдовзі з командою свого продакшена береться за нову роботу, бо виграли грант. Це грант на документ на виготовлення документального серіалу, 20 серій про людей, які вимушено переїхали і працюють волонтерами. Це грант разом з французами «Суспільне телебачення». За його словами, усі 20 документальних фільмів мають бути готові до 22 лютого цього року. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У вольєрі цуценята бельгійської вівчарки Малінуа. Чотири брати і сестра народилися 7 вересня в розпліднику службових собак, який збудували на базі кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Мама дуже хорошо справилася, вона все робила сама, без роддопомоги. Цуценята родилися здорові, розвивалися нехорошо, молочко в неї було, розвивалося по віку. До народження доля щенят була визначена – вони нестимуть службу. Ця порода собак відповідає такій роботі, розповів начальник кінологічного центру Головного управління Нацполіції в області Олексій Дяк. Вона більш енергійна за вівчарок, більш рухлива, ну, гарно показує себе в роботі, як в слідовій роботі, так і в спеціальних напрямках служби. І на затримання дуже хороші вони, бо вони дуже рухливі. Щенята поки не мають кличок, їх їм дадуть кінологи, які працюватимуть із ними в майбутньому. Невдовзі цуценята поїдуть до тих областей України, які потребують службових собак. Для цього, розповів Олексій Дяк, і збудували розплідник. Для народження і розвитку щенят, каже, тут створили всі умови. Тут знаходиться 10 роділок, 2 вигула для щенків, 2 ізолятора і медичний пункт. Тут камери, тепло. Все регулюється і ми все можемо контролювати і бачити. Має досвід дресирування бельгійської вівчарки Малінуа кінологиня Інна Герасимова. Розповіла, собака цієї породи – гарний компаньйон, який не терпить домінування. Та перш ніж розпочати заняття з цуциком, каже, з ним треба налагодити контакт. Цілуєш? Цілуєш мене, да? В такому віці з ними потрібно грати, щоб він привикав до кінолога, полюбив. За словами Інни Герасимової, коли братися за дресирування, залежить від собаки. Десь півроку можна почати дресирування, але це залежить від самого цуценя, на що він здібний. Основні команди – це команда поруч, яку одна із перших розучує кінолог зі своєю собакою. Потім сидіти, лежати, стояти, а вже десь в 9 місяців ми починаємо дресирувати із спеціального курсу дресирування. Перед тим, як відправити цуценят на навчання і несення служби, на них чекають медичні процедури в Хмельницькому. З трьохнедільного віку проводилися протипаразитарні обробки. Проводиться декілька разів, тому що для подальшого щеплення, щоб була сильна імунна система, щоб не було паразитів в організмі обов'язково. З 2-місячного віку починаємо комплексні щеплення від інфекційних захворювань. Де саме нестимуть служби хмельницькі щенята, поки невідомо. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.